Спонсор показу – медичний центр «Здорова родина». Здорова родина – здорова країна. Усім привіт! Вітаю вас у рубриці «За лікарським рецептом». Сьогодні ми поспілкуємося з рівненським лікарем Варавою Віталієм Петровичем про особливості дитячої хірургії. Добрий день, Віталія Петровичу. Розкажіть, будь ласка, про дитячу хірургію. Добрий день. Мене звати Віталій Петрович Варава. Я лікар-хірург дитячий, лікар-уролог дитячий Рівненської обласної дитячої лікарні. Дуже часто батьки запитуються, скільки раз треба, щоб дитячий хірург або дитячий уролог оглядав дитину протягом життя. Насправді треба розуміти, що дитину треба оглядати хоча б раз на рік, тому що в певному віці дитини виникає певна патологія. Ну, для прикладу, водянка яєчок. Для річної або дворічної дитини це варіант норми, тому що фактично всі хлопчики народжуються з водянкою яєчок. А вже для трьохрічної дитини або старше це є патологія, яку треба оперувати. Так само, наприклад, якщо взяти підлітків з 12-річного віку приблизно, часто ми виявляємо варикоцелі. Це варикозне розширення вен калитки. У дітей з року до 9, ну, це фактично неможливо. А от вже з 12 років це можливо виявити. Тому дітей треба оглядати раз в році планово, профілактично. Чим швидше можна виявити патологію, тим легше її прооперувати, і тим віддалені результати будуть кращі. І можна попередити ускладнення і певні ризики. Так само хотілося би сказати, що дітей має оглядати дитячий хірург, не дорослий. Тому що багато ми чуємо від батьків, коли діти приходять до дорослих хірургів з певною хірургічною патологією дитячою, а дорослі хірурги мають менше досвід в цій патології і кажуть, дитина переросте. Ну, для прикладу, є такі патології, як гемангіома. Це судинна мальформація шкіри або внутрішніх органів. Вона може перерости, вона може зникнути сама, але не завжди це є. І іноді навіть приходиться вдаватися до хірургічного лікування. Хоча, якщо діти звертаються на ранніх етапах, то можна застосувати багато консервативних методів лікування, що дають дуже хороші результати. Тому що, як ми розуміємо, операція дає рубець, а це косметичний дефект. Також, що б хотіло сказати батькам, я думаю, вони мене дивляться і слухають, не треба боятися йти до лікарів. Якщо є проблема, треба прийти, показати дитину, розказати, вислухати лікаря. Якщо, наприклад, лікар не сподобався або не зрозуміло пояснив, можна піти до іншого лікаря. Це дозволяє закон, тому звертайтесь, чим зможемо, допоможемо, порадимо, відповідну установу, якщо треба, скеруємо. Розкажіть, будь ласка, про симптоми даних захворювань, чи вони є явними, чи можна їх мати, ці захворювання, і при цьому не відчувати дискомфорту фізичного? Дивіться, ну, якщо брати дитячий вік, вся дитяча патологія, вона ділиться на дві групи – планова і ургентна. При плановій патології можна жити з ними довго і навіть дискомфорт не відчувати. Бо планову патологію виявляють тільки візуально, фактично. Ургентна патологія – це болі в животі, болі в калиці, болі в спині. Це дійсно, коли дитина може поскаржитись на щось. І з ними не просто жити. Їх треба негайно лікувати, в багатьох випадках навіть негайно оперувати. Планова патологія, вона планово обстежується і при потребі планово оперується. До реформи медицини у нас існувала така програма, як диспансеризація. Ну, це дуже прекрасна програма була, коли лікар, чи педіатр, чи хірург, він складав план огляду дитини, фактично по роках, для кожної дитини, на кожний період. І діти приходили по графіку в період, коли, в місяці, коли було назначено, і лікар їх обстежував. Оглядав, збирав анамнез.
треба було проводити якісь методи дослідження. Це і є профілактика. Краще виявити патологію на ранніх етапах, чим на пізніх, тому що пізні етапи зазвичай лікуються важко і мають не завжди хороші віддалені результати. Зрозуміло. Дякую вам за корисну інформацію. Дякую, звертайтеся. Спонсор показу – медичний центр «Здорова родина». Здорова родина. Здорова країна.